в них стільки ж зла, скільки жаги до руйнування, що це нагадує не людей, а щось потойбічне, якихось потвор, які спалюють і грабують, нападають і намагаються вбити, якихось пекельних химер. Але коли ворог, вони говорили 3 або 5 днів. Вони думали, що їм цього вистачить, щоб захопити всю нашу державу. А вже 36. І ми стоїмо і будемо боротися далі, до кінця. Стільки, скільки вистачить сил, стільки, скільки буде можливостей, щоб жодної потвори на нашій землі не залишилось. Щоб, якщо на північ від Києва, на Чернігівському напрямку в Сумській області продовжується вигнання окупантів. Вони і самі усвідомлюють, що більше не витягують тієї інтенсивності бойових дій, яку могли забезпечити у першій половині березня. Але повинні усвідомлювати ми і те, що для російських військових це частина їхньої тактики. Все це не просто всі однаково. Але попереду будуть битви. Ще треба пройти дуже складний шлях, щоб ми отримали все те, чого прагнемо. Звісно, кожен землі. Також на Донбасі, у Маріуполі, на Харківському напрямку російські війська накопичують потенціал для ударів, потужних ударів. Будемо захищатися, будемо робити все, що зможемо ми, щоб зупинити окупантів і очистити нашу землю від їхніх злих і безглуздих химер. Звернувся сектор. Хай Москві не забуває, що санкційна політика буде тільки продовжуватись і посилюватись. Поки немає миру, потрібні санкції. Поки Росія не почала вкладатися так само щиро у пошук миру, як вона вкладається у знищення нашої держави, санкції залишаться безальтернативними. Провів таку